бажання видивитися новини на Суспільному Запоріжжя. Ми виходимо до вас з нагальною інформацією, аби ви були в курсі подій, які відбуваються на території області. На блокпостах міста Токмак стоять російські окупанти. Про це сьогодні на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив міський голова Ігор Котилевський. За його словами, наразі в місті не вистачає палива. Основні запаси були на заправці «Укрнафти», яку було знищено внаслідок ракетного удару окупантів. Про це повідомляє також міський голова. Також чоловік зазначає, що в деяких районах міста вже з'явилося світло. Його вдалося відновити електропостачання та зв'язок. Працює також інтернет «Укртелекома» та відновлена вишка «Київстару». Пункт видачі води організували у водоканалі по вулиці Шевченка. Залишається проблема у доставці продуктів та медикаментів безпосередньо із Запоріжжя. В Енергодарі містяни не пускають до міста ворожу військову техніку. Люди вийшли на околиці міста з українськими прапорами. Про це у своєму відео звернення повідомив та розказав голова Енергодарської міської ради Дмитро Орлов. За його словами, в місті Запорізька атомна електростанція та всі відповідні служби працюють у посиленому режимі. Далі прошу його коментар. Зараз пройшла зустріч, на якій ми довели позицію нашого міста на позицію наших містян, що атомна станція знаходиться під надійною охороною, що працівники та мешканці нашого міста Енергодару знаходяться також під прапорами України і всі служби працюють без зауважень в посиленому режимі, що місто ніхто здавати не збирається. Як додав Дмитро Орлов, безпосередньо міський голова Енергодару, наступну таку зустріч, аби давати відсіч російським окупантам, російським ворогам, запланована на 15.00, оскільки є побоювання, що російські окупанти можуть повернутися на територію міста. Запорізька атомна електростанція продовжує працювати у штатному режимі. Поточна потужність енергоблоків атомної електростанції та інших атомних електростанцій України цілком достатня для повноцінної життєдіяльності населення і промислових об'єктів. Про це повідомляється на сайті Запорізької обласної ради. Зауважень до роботи основного устаткування діючих енергоблоків та персоналу наразі немає. І про те, що працює служба в посиленому режимі, також зазначає міський голова Енергодара Дмитро Орлов. Служба фізичного захисту Запорізької атомної електростанції працює в штатному режимі. Військова частина 3042, що охороняє Запорізьку атомну електростанцію, знаходиться в режимі бойової готовності. Радіаційний фон в районі розташування Запорізької атомної електростанції і в санітарно-захисній зоні складає 8-12 мікрорентген на годину, що відповідає природному радіаційному фону. У Васильівці внаслідок ворожих обстрілів 1 березня загорілися 3 житлові будинки, ще 2 будинки та 2 автівки повністю знищені. Пошкоджений газопровід на території приватного дому володіння. Про це повідомляє начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадської сторони Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Запорізькій області Юлія Баришева. Також, за її словами, у Васильівці снаряд потрапив на територію загальноосвітньої школи. В результаті травмувалися 2 людей та постраждала покрівля закладу. Внаслідок обстрілу пошкоджені 2 будинки, на які впали снаряди, але вони не розірвалися. Травмувалася 1 людина. У Бердянську внаслідок обстрілу снаряд влучив в нафтобазу на вулиці Будівельників без подальшого загоряння. Травмувався охоронець в результаті цієї події. Фотографії ви зараз можете бачити на своїх екранах. Власне, охоронця шпиталізували до лікарні. У Розівці внаслідок авіаудару травмувалося 2 людей, їх одразу ушпиталили. Місцева влада спільно з рятувальниками евакуювала 15 місцевих жителів. Російські війська обстріляли хірургічні та санітарні відділення Васильівської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування. В цей час персонал та пацієнти встигли сховатися в укриття. Сталося це 1 березня, розповіли сьогодні у відділі комунікації та роботи з громадськістю Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Запорізької області. Від потрапляння снарядів загорівся дах, внутрішнє оздоблення та медичне обладнання. Травмованих та загиблих, як повідомляється далі у повідомленні, немає. У Запорізькому шпиталі загинула реанімація Васильівська. Кришу розбило.
окна повилітали. Собаки гавкають. Власне, зараз ви бачили відео того, що сталося у Васильівці, від місцевих жителів, які розмістили це відео в інтернеті. У Запорізькому шпиталі загинула військова, в неї залишилася 4-річна дитина. Про це повідомив секретар Бердянської міської ради Олександр Свідло. За його словами, військову було поранено під час ворожого ракетного удару декілька днів тому. Дівчина служила у військових протиповітряних, у військовій протиповітряній обороні Збройних сил України. Комунальне підприємство «Водоканал» у Запоріжжі продовжує працювати у штатному режимі. Послуги з водопостачання надаються цілодобово, безперервно та в повному обсязі. Вода в кранах споживачів безпечна для споживання та відповідає всім необхідним нормам, державним санітарним нормам, які затверджені в Україні. Лабораторія комунального підприємства «Водоканал» постійно контролює якість питної води. Далі хочу додати про розклад потягів, які курсують та допомагають евакуювати всіх жителів, хто хоче, власне, евакуюватися з території. Розклад потягів, які курсують, ви зараз можете бачити на своїх екранах. Розклад офіційно подається на офіційному сайті «Укрзалізниця», також на офіційному телеграм-каналі «Укрзалізниця». Власне, розклад того, куди саме прямує потяг, а також час можна уточнювати безпосередньо в «Укрзалізниця», а також, коли прибуваєте на залізницю або в чергову по вокзалу, або вже безпосередньо у начальника потягу. На цьому ми поки завершимо випуск новин на Суспільному Запоріжжя. Чекайте на новини, стежте за подіями на офіційному Суспільному мовнику, також на офіційному Суспільне Запоріжжя сайті, а також телеграм-каналі. Бережіть себе та своїх рідних та віримо Збройним силам України.